Що важлива новина тижня? Російська Федерація знову обстріляла Куп'янський район. Загинуло приблизно 48-49 людей, шість постраждали. Так Також у Польщі вбили українців. Поліцейські. Де вони це зробили? Віл кополіції. Ось так і відбувається порушення прав людини і громадянина навіть у Польщі. А ви кажете Євро. Також хотів би уточнити стосовно відмови від повістки, чи має вона якусь відповідальність, чи можуть вас притягнути за відмову від повістки. По-перше, не передбачено законодавством взагалі таку норму відмови від Повістки. Тому жодну відповідальність кримінальну адміністративну не несе за відмову від повістки, навіть письмову. Така відмова незаконна, саме такий документ, тому що він не передбачений ані наказом Кабінету міністрів, ані будь-яким. Законом чи законодавчим актом. Якщо ви стверджуєте, що передбачено, то, будь ласка, надішліть мені посилання на цю постанову Кабінету міністрів. Якщо ви стверджуєте, що якимось законом чи постановою це затверджено, не затверджено. Тому не настає адміністративна відповідальність, коли ви відмовляєтесь брати повістку. І складають відповідний акт. Тому не можуть проти вас скласти адмінпротокол за відмову відповістки по статті 210 КУПОП. Стосовно системи оберіг, коли 90% чоловіків будуть незаконно в реєстрі. що робити. Коли до вас прийде повістка, консультую кожна в окремих приватних консультаціях. Стосовно того, що робити, якщо вам заблокували незаконно рахунки. Розблокування рахунків коштує 500 гривень. Також хочу наголосити на тому, що цей незаконний реєстр порушує конституцію. Конституції чітко сказано, що не можна збирати без згоди особи і зберігати персональні дані, а також в жодних законах не передбачено обмінюватись даними з реєстрами. Вони там скажуть закон про цей реєстр. Взагалі це без дозволу особи, людини, громадянина українця. А такі дії повинні бути з дозволу особи. Тому те, що робить ТЦК роз'яснення, чи буде адміністративна відповідальність, коли ТЦК виписує на закон адміністративний штраф і блокує ваш рахунок? Якщо ви сплачуєте, ви визнаєте свою провину. Чи буде кримінальна відповідальність після того, як ви сплатите? Адміністративний штраф не буде. Кримінальна відповідальність по статті 336 настає, коли ви пройшли медичні логік. Ті всі розказочки в новинах, що настає кримінальна відповідальність після того, як ви сплатили адміністративний штраф збір не відповідає дійсності. Чи можна оскаржити такий Адміністративний штраф у суді, якщо ви хочете взути ПЦК ТСП на ту ж суму, на яку з вас вимагати можуть, але я вам рекомендую на декілька мільйонів гривень, якщо ви так бажаєте, у суді, по-перше відмінити штраф, а потім позов до них на суму до мільйону гривень. Щоб потім в них. Не було бажання виписувати на законі адміністративні штрафи. Взагалі, нагадую ТЦКшникам за суд ЗСУшникам, що виписування адмінпротоколу без участі особи є порушенням закону. Це по перше. По-друге, ваша печатка якого собі присвоюєте, є незаконно, це вже підробка документів. А якщо ви кажете закона, покажіть мені наказ Міністерства оборони, де ви собі на законних підставах присвоїли початку ліквідованих військових комісарів. Покажіть цей наказ. І не посилайтесь мені на те, що цей наказ секретний, він не секретний. Покажіть негайно. Цей наказ. Особисто мені цей наказ покажіть. Це я звертаюсь до ТЦК. Які там стверджують, що печатка закона та незакон, ваш ТЦК не створений розпорядчим актом. Взагалі ніяк. Ви навіть. Не були створені ви, нібито створені з реєстру Міноборони закритого, як не юридична особа без права юридичної особи. Ви є ніхто, а органи державної влади повинні бути створені як юридичні особи публічного права. Ви є ніхто, ви є просто бандит банд формування як і бан формування Збройних сил, які не утворені законом з печаткою і підписом. Тому ваші штрафи незаконні. Нагадую цим нелюдам, що виписувати адмінштраф не може навіть начальник ТЦК, бо його посвідчення і печатка на цьому посвідченні. Роздруковані на принтері, тому не мають жодної юридичної сили. Взагалі ніякої. Взагалі ніякої не мають юридичної сили. Тому оплата цього штрафу є незаконною і може бути оскаржена. Також я рекомендую багатьом, кого зараз будуть блокувати ваші рахунки, звертатися масово до суду. Паралізувати судову систему, вигравати справи проти ТЦК, і на мільйони гривень нанести міноборони мільярдні збитки. Саме мільярди. І показати їм якусь кінумать, і хай потім спробують не оплатити, а потім конфіскація майна Міноборони. Як вам таке міноборони? Всем, как... Від нами. Ми... Вас можемо нагнути дуже сильно, тому не думайте, що якось ви нас переможете. Ні. А гроші платити буде ваше відомо. Як ви кажете, так званим уклоністам. Хоча ви уклоністи, ви ж сидите в своїх теплих кабінетах і не йдете на фронт. Чому, так? Чому ви не на фронті? Ух, уклоністи, кабінетні щури, саме кабінет щури, я стверджую, що весь генералітет і офіцер це щури кабінетні. А якщо ви стверджуєте щось інше, ви не зможете це довести. Тому що ви навіть керувати не можете, ви є м'ясники. І не більш того, я завжди правий, а ви не правий. Ви лише вбиваєте людей. І не більш Все. Але настане той час, коли вас будуть судити не тільки за державну зраду, а за масовий геноцид українського народу. Тому жоден із ЗСУ, хто прищетне до вбивства цивільного населення, не уникне кримінальної відповідальності після закінчення. Неіснуючі бойових дій ніколи не уникне. Ми знайдемо кожного з вас. Навіть якщо ви течете за кордон, не, ніде не скрийтесь. Це стосується і вашого недо фюрера Зеленського, який вважає, що потрібно знищити тисячі та мільйони чоловік, так не буде. Ми не дамо знищити мільйони чоловіків. Я особисто не дам це зробити. Я захищу кожного українця від примусової мобілізації мобілізації. Тому звертайся до мене на електронну пошту академік.Лав'єр. Значок імейобратон. Захищу кожного від мобілізації. Це коштує 500 гривень. Захищу від мобілізації. Коли не будуть працювати норми права, це коштує 700 гривень. Звертайся тобі, це дуже потрібно, бо завтра ти можеш стати наступним на поле бит і загинути за їх інтереси. Якщо не хочеш бути пішкою чужій грі, тому звертайся до мене, я врятую тебе від смерті. Юридична консультація з різних норм права коштує від 300 до 1000 гривень в залежності від складності вашого питання юридичного. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК ТСП коштує 500 тисяч гривень в залежності від складності питання, захист ваш юридичний. Також неправовий захист, коли не будуть працювати нормами права. По темі ТСК ТСП коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Також я консультую з кримінального права і процесу, з кримінальних справ це коштує від 100 до 300 доларів США. Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Також підпишись окремо на мій телеграм-канал. Доб'ємо разом до 10 тисяч, а потім до мільйона. В описі до кожного мого відео є кнопка спонсорство. Стати спонсором каналу. Нажми кнопку спонсорство, старший спонсор. Донать обов'язково на мою правозахисну діяльність. Я єдина надія України на її світле майбутнє. Також я надаю послуги стосовно консультації, як не платити податки в статусі людини вести бізнес та вести автомобіль. Тобі це треба. Замовляй такі послуги. Також замовляй послугу обов'язково витяг з ЄРДПО. Цей витяг тобі дає дані про суб'єкти господарювання. ЄРДПО дає дані про контрагентів, знай про своїх контрагентів. Тобі це дуже потрібно. Замовляй в мене таку послугу. Стосовно органів державної влади і приватних підприємств, фірм та організацій. Тобі це дуже потрібно. Також я надаю консультації з податкового земельного, адміністративного, цивільного права, кримінального права і процесу з будь-яких галузей права консультую. В приватних консультаціях на електронну пошту proton.me Підпишись обов'язково на мої соцмережі, щоб бути в курсі подій, я публікую в інстаграм каналі, телеграм-каналі те, що не публікую в YouTube. Те, що не можна публікувати, порушення. І правопорушення Збройними силами України, їх статуту, а також порушення статті 17 частини 4, а також норм кримінального кодексу, це викрадення людини, позбавлення е, свободи волі. Я показую види катувань, які роблять Збройні Сили України. Підпишись на цей канал. Я не тільки на це, а на мої соцмережі, як і в описі до цього відео, щоб бути в курсі подій. Також окремо підпишись, якщо ти полюбляєш Linux на Linux групу. Це технічна група, яка вирішує проблеми з питанням Linux тематики. І вирішення цих питань. Тобі також це потрібно. Лінінгс-тематика також буде випускатися і випускається на моєму YouTube-каналі, і не тільки, та в інших соцмережах, які вказані в описі до кожного мого відео. Обов'язково підпишись, роби лайки, репости в усіх соцмережах моїх YouTube-відео.